пусти мене на баті, потім не свари. Ой, мамо, ти згадай, коли була ти молода, як ми, ага, там на баті, усі ж на хаті, жив Бог на даті. Ой, мамо, відпусти мене на баті, потім не свари. Ой, ма, ой, ма, ой, ма, ти відпусти. А відпусти з хати матінко, погляд буде хатінько, досить мене тримати мати, відпусти мене з хати мати. Відчуває себе по сам долі. Ой, ма, ой, ма, ой, ма, ти відпусти. Ой, ма, ой, ма. Ми хочемо, щоб ви співали всі. Ой, ма, ой, ма, ой, ма, ти відпусти. Всі, всі, всі. Ой, ма, потім не свари. Ой, ма, ой, ма, ой, ма, ти відпусти. Ой, ма, ой, ма, ой, ма, ти не свари. Настрій! Спекотно. О, я так наївся перед цим концертом, дай віддишатися. Добрий вечір! Ми вітаємо Україну з 30-річчям. Давайте поаплодуємо всім артистам, котрі сьогодні вас розважають. До речі, мені здається, або це примара, або я точно бачив Юрка Юрченка за кулісами. Є. Є. Ви бачили Юрка Юрченка? Пам'ятаєте Юру Юрченка? Це охренительний пацан. Пам'ятаєте його пісню? Я йду, не наклич на нас біду, зачекай мене, я йду. Я йду. Голосніше. Я йду, не наклич на нас біду, зачекай мене. Чекай, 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 чекай. Чекай, Україна, ми вам подо чи не подо? А ми тебе обожнюємо. Поїхали. Є. А сядьте громче. Let's go. Я тобі дай тільки знак, як мені поводитись з тобою. Як 42 літа, чартер Карпати. Я тебе у Буковелі мала буду літати. Ти принцеса з Одеси, харківські моделі на мою болічку. Разом з нами! І ми міняємо готелі, як міняють нас вулиць. Ось гальмує по життю, ну а нас переці дурять і нам весело так, що нам все не донесання. Тільки часу приділити можна тільки кохання. І тільки пошукав, прошу пан, полісмен. Шукав, не знайшов, відпускай. Нам не заважає. Це забути на рай. А ну ручки всі підняли, всі співаємо. Саме-саме всі разом! Нашій країні все найкращі дівчата, найсмачніша їжа, найкрутіші дороги, найтихіша тиша, в нашій країні все ти трохи зачекай, і скоро в нас буде все я тобі подав, мені подав.
любов, я на любого за то я і здав душу. Я тобі подо, теж мені подо, теж тому подобається. Дійсно це любов, точно це любов. Бо як пояснити факт, що зі мною кається. Кокаїн, буршин, перелаз, мотин. Ти подумай, що в Європі ти завжди будеш один. Скільки пасок не святи, ти не будеш святим. Зароблені купюри переводимо у дим. Немо, куримо, тривізко, тусомо. І пасемо, як пасеться скот. І не віримо, що буває добре так, коли у себе вдома. Тільки тут ми з друзями знімаємо втому. Кома, впадаємо кому, позвони кому. Боже, відома, є одна знайома. Знайомої дівчини, вона зараз приїде. Ми вітаємо тебе, наша Україна! З нами! Що, ви втомилися чи ні? А це ж гурт «Мазки». Мазки! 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 Ми такі вдячні за те, що ви нас так приймаєте. Дякуємо, Україна! Ви знаєте, ми довго шукали, які ж пісні підходять нам ліпше, коли ти співаєш українською мовою. І знайшли справжніх чоловіків, тому що «Мазки» — це справжня чоловіча група. Гурт справжній чоловічий. І нам підходять дуже. І по натурі, тому що ми справжні українці. Козацькі пісні, поїхали, це для вас! Танцюємо саме, готові! Тільки всі відриваємося, готові потанцюйте, холодно, просинаємося, yeah. Всі! Хай! Давай, Ваня, готуй! Yeah. За світ стали козаченьки в похід з полуночі. Як настрій! Хей! А зараз козаки марширують, бойці! Let's go! Ой, на горі та жінці жнуть! Ой! Ой, на горі та жінці жнуть! Yeah! А попід горою, яру долиною козаки йдуть! Hey! Гей, долиною, гей! Hey! Широкою козаки йдуть! Let's go! Попереду Дорошенко! Веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько. Yeah! Гей, долиною, гей, широкою, хорошенько. Let's go! А позаду сагайдачний, yeah! А позаду сагайдачний. Let's go! Щоб проміння жінко на тютю та люльку необачний. Можу попросити всіх вас, всіх пострибати разом з нами. Готові? Раз, два, три, два. Чоп-чоп-чоп-чоп-чоп-чоп-чоп. Самий-самий. Чоп-чоп-чоп-чоп-чоп. Let's go, let's go. Їхали козаки із Дону додому. Підманули Галю. Забрали з собою. Ой, ти Галю. Галю ж молодая. Підманули Галю. Забрали з собою. Чим в рідної мами. Ой, ти Галю, Галю ж молодая. Краще тобі буде, чим в рідної.